Станом на 19 квітня 2021 року в Одеській області зареєстровано 126 тисяч 826 випадків коронавірусної хвороби, підтвердженим методом ПЛР. Ситуація по Одесі. У місті зареєстровано 59 тисяч 534 випадка коронавірусної хвороби. Всього одужавших від коронавірусної хвороби зареєстровано 43 тисячі 650 осіб, відсоток одужання в місті на сьогодні становить 73,3%, по Україні 76,1%. 13 981 пацієнт з COVID із числа жителів міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції, проводиться регулярне контрольне тестування усіх пацієнтів. Всього літальних випадків за період пандемії по області 2000. Да. Я вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, поверніть, будь ласка, слайд, який був у нас. 13 тисяч, скільки на дому у нас? Поверніть, будь ласка, якщо можливо, інформацію. 13 тисяч 981 чоловік. 981 чоловік, так. Да. Скажіть, будь ласка, от ці почти 14 тисяч носітів, які знаходяться вдома на самоізоляції і лікуються. Вони знаходяться під наглядом наших сімейних лікарів або лікарів, з якими в них є декларація. Так, Геннадій Леонідович, знаходяться під наглядом сімейних. Ви розумієте, що я з чим спрашую, запитаю вас, тому що хто має їм надавати, я хочу, щоб всі почули, хто в нас приймає участь в нашому засіданні, що ми з вами сьогодні контролюємо понад 14 тисяч одеситів, які захворіли і знаходяться вдома. Це, помімо того, тих одеситів, які знаходяться на наших стаціонарах. Так. От, я прошу вас, і в вашому департаменті ще раз всім відповідальним нашим керівникам взяти під контроль оснащення, обезпечення всіх, хто нуждається в цьому, кислородними концентраторами, щоб це було під наглядом медичних працівників. Тому що це дуже важливе питання. Ми з вами його обговорювали. Не тільки так, що сам собі писав, десь взяв концентратор і дихає. Це треба, щоб було під наглядом медичних працівників. Тому що от це, коли людина починає дихати кислородним концентратором, деякий час стає таке враження, що полегчало, вже все добре, хвороба відійшла, але потім ми наблюдаємо зовсім іншу картину. Тому взяти під контроль. І скажіть, будь ласка, я вибачаю, що вас зупинив, скажіть, будь ласка, оснащеність наша концентраторами сьогодні наших центрів медичної допомоги є, скільки в нас зараз цих концентраторів? Значить, стосовно первички, біля 200 концентраторів, але зараз прийнята постанова Кабінету міністрів, і 42 мільйона гривень виділяється на Одеський регіон для закупки концентраторів для первичної ланки. Так що ми поповнимо свої запаси концентраторів. І далі, ота взаємодія, яка вона є з волонтерськими організаціями, з волонтерами, у яких є, які мають концентратори. Я прошу вас, щоб була взаємодія з цими організаціями, і щоб це зробилося в тісній такої зв'язі, взаємодії з лікарями нашими. Щоб не було того, що що ті концентратори даються без того, щоб без рекомендацій наших лікарів. І ті, хто відповідає, дійсно відповідає сьогодні за те, щоб соблюдався протокол лічення. Да. Продовжуйте, будь ласка.
Спасибі. Кількість госпіталізацій за останні 2 тижні залишається досить на високому рівні – біля 600 випадків. В той же час кількість випадків переведень, виписок за останній тиждень зменшилась на 15% і складає менш 550 випадків. Це пов'язано з більш тяжким станом хворих, які госпіталізовані до стаціонарів. На сьогоднішній день відсоток зайнятих ліжок у місті складає понад 86%. Оперативна інформація про жителів Одеської області, які перебувають в лікарнях міста Одеси за тиждень. Всього 37 осіб. Звіт по різним методикам діагностики на COVID-19 наступний. ІФА-тестів 58 372, з них імуноглобуліни М 37 130 випадків, результати 3064. Імуноглобуліни G 21 242, позитивних результатів 4198. ПЛР-тестів 44 031. Продовжують роботу мобільної бригади Центру невідкладної допомоги для проведення ПЛР-діагностики пацієнтам, які перебувають на амбулаторному лікуванні самоізоляції. З бригадами за весь період проведено 19 217 тестувань на COVID-19. За останній тиждень 521 тестування. Інформація по амбулаторному спостереженню за хворими на COVID-19. За весь період епідемії в центрах проліковано 23 214 хворих на пневмонію. На теперішній час в центрах лікується 1762 хворих на пневмонію. Центрами первинної медико-санітарної допомоги ведеться також спостереження за контактними особами. Так, за весь період епідемії сімейні лікарі спостерігали 44 198 контактних осіб. Закінчили термін самоізоляції 32 200 осіб, в тому числі за останній тиждень закінчили спостереження 1 653 особи. Продовжується робота з підключення точок до кисневої станції на Троїцькій 37, міська лікарня номер 3. Розпочати роботи з підключення 70 точок кисню на Лідерсовському бульварі 11, теж 5 лікарня. За бюджет міста придбані 15 квітня поставлені 73 кисневих концентратора. В зв'язку з більш тяжким станом хворих, які госпіталізовані до стаціонарів, для проведення кисневої підтримки використовується підключення до прямого кисню і кисневий концентратор одночасно. Тому кисневі концентратори введені в експлуатацію згідно розподілу в стаціонарах, які госпіталізуються хворі на COVID-19. Міська клінічна інфекційна лікарня 28 одиниць, перша лікарня 5, п'ята лікарня 5, восьмая лікарня 25 і десята лікарня 10 одиниць. ПЛР-лабораторія. За останній тиждень 307 досліджень, всього з початку роботи 884 дослідження. Це наша ПЛР-лабораторія. Да, міської клінічної лікарні. Інформація стосовно вакцинації. Станом на 19.04.2021 року по місту з 25.02 вакциновано 6088 чоловік. З них 983 працівника закладів охорони здоров'я комунальної власності територіальної громади міста Одеси. 3891 працівник закладів охорони здоров'я різних форм власності. І 1214 громадських діячів та інших фізичних осіб. В Україні починається вакцинація CoronaVac. В Україні почалася вакцинація вакциною CoronaVac проти COVID-19, виробництва Sinovac. Перш за все, вакцинуватиме мобільні групи населення, людей з інвалідністю і тих, хто за ними доглядають. Сказано в повідомленні МОЗ України. В інформації наголошується, що цією вакциною також вакцинують освітяни, які залучені до ЗНО у 2021 році, олімпійців, параолімпійців, які представляють Україну на змаганнях в Токіо в 2021 році, співробітників патрульної поліції. Зазначається, що термін вакцинації CoronaVac становить 24 місяці. Вакцина надійшла в Україну в однодозних флаконах. Для повної імунізації від COVID-19 потрібно 2 дози вакцини, інтервал введення яких становить 28 днів. У міністерстві також наголосили, що за кожним щепленням одразу буде зареєстрована друга доза вакцини той же партії.
Всі, хто зараз щеплюються препаратом CoronaVac, гарантовано отримують другу дозу для повної імунізації від COVID. Сказано в повідомленні. У МОЗ України також зазначили, що перевозити і зберігати препарат можна при температурі 2-8 градусів Цельсія, захищаючи від потраплення сонячного світла. Транспортувати вакцину будуть у спеціальних контейнерах, щоб забезпечити холодовий ланцюг на кожному етапі маршруту. МОЗ закінчив всі процеси перевірки і лабораторного контролю вакцини і починається процес вакцинації. Степанов зазначив, що в Україні вже поставлені 215 тисяч доз вакцин, інші 1,7 мільйона доз будуть поставлені в квітні-травні. Одеська область отримала 4400 доз вакцин CoronaVac. Навчання пройшли всі бригади центрів міста Одеси. Сьогодні починається вакцинація бригадою 28-го центру маломобільних груп населення згідно підготовлених списків. Дякую за увагу.